Привіт, друзі! Я впевнена, що ви, як і я, полюбляєте цікаві історії про подорожі. А якщо подорожуючи їсти ще щось смачненьке, то взагалі супер! В яку країну ми сьогодні помандруємо, розповість нам шеф-кухар Віталій. Сьогодні ми помандруємо в Америку. Без чого не уявляє своє життя справжній американець? Правильно, без гамбургерів. А як їх приготувати, зараз ми дізнаємось. Отже, почнемо. Що нам потрібно для приготування гамбургера? Для приготування гамбургера нам потрібна сама булочка, соус, листя салату, помідорки, цибулька, мариновані огірочки, котлетка і сир. З чого розпочнемо? Розпочнемо з булочки. Знімемо рукавички. Беремо булочку, бери соус, намазуй дві сторони, і цю, і цю. А з чого складається цей соус? Це соус барбекю. Він складається з вина білого, уксуса, цибулі і чесника. Це все проварюється і в кінці додається томатний сік. А булочка повинна бути суха чи яка? Можна сухеньку, так. Ми її кидаємо також в духовку на 5 хвилин, щоб була скоринка. Тепер бери листя салата. Посуну так, бери, викладай на одну сторону. Виложи так, і ще один кусочок. Тепер бери одну помідорку, вложи. Так. Тепер бери огірки, викладай їх. Тепер беремо сир, кладемо його наверх. Так. Тепер беремо котлетку. Не бійся, клади його. Тепер знову помідорку беремо зверху. Сир ще один. І цибульку. Це все вилажемо і накриваємо булочкою. Ось і все. І наш бургер готовий. Дякую вам за майстер-клас. Будь ласка. Друзі, спробуйте і ви приготувати цей справжній американський гамбургер. А про те, як у вас це вийшло, пишіть нам у листах на адресу редакції програми, яка у вас на екрані. До зустрічі! Бувайте! Доброго дня, дорогі друзі, наші маленькі митці! Ми сьогодні будемо робити ось таких гарних їжачків. Ви вже знайомі з глиною, знайомі з цим гарним природним матеріалом. Отже, як зробити глину потрібної структури? Потрібно додавати трішечки водички, але слідкувати за текстурою глини. Отже, ми можемо починати нашу роботу. У всіх є розподілена глина. Працюємо, розминаємо і намагаємося робити овальчик, добре? Угу, робимо. І як пиріжочок. Трошки додавай води. Бачиш, воно в тебе тріскається, бачиш? Таке не повинно бути. Я вже говорила за це спочатку. Треба трохи додати води. Вона має бути цільна. Тепер роби пиріжок. Давай. Роби пиріжочок. Ось такий, формуй його. І потім витягуватимеш мордочку. І трошечки витягуємо хвостик. Добре, Сашко? Виходить чи допомогти? Виходить. Витягуй морду, давай. Коли у нас вже буде готовий сформований пиріжок, так ми його називаємо цю форму, починаємо витягувати мордочку їжачка. Носик формувати і хвостик. Хвостик не витягуємо, тому що хвостик у нас не мордочка. У нас має бути різниця між хвостиком і мордочкою, правда? Угу. Кого не виходить, я зараз допоможу. Так. Можеш покласти, в тебе дельфін виходить. Але нічого, це теж добре. Так. Так.
Дивися, забираємо той хвіст, він з чогось як не така мордочка. Так. І приглажуй, тепер приглажуй його. Маша? Так, Маша не захоплюється калачиком. Нам потрібно ще на вушка, не забувайте. Бачите, в їжачків там є вушка. Угу. Так. Тримай, Сашко, формуй тепер. Розглажуй. Це хвіст тебе, тут моточка. Розглажуй давай. Глину. Форми роби. Так, коли вже у вас готово, можете брати трошечки глини на вушка, на два вушка. Вушка можуть бути вже, які вийдуть. Хтось хоче великі вушка, хтось хоче маленький. Кружечок у нас. І от потім беремо так кружечок, тут прижимаємо пальцями, а тут отак прижимаємо. Бач, опа, вухо готове воно. Сашко, зрозумів? Давай я тобі покажу теж. Ну, роби, роби такі, як виходить. Ми сьогодні тренуємося, вчимося. Дивись, Сашко, вушка. Тримаєш пальчиками, зжимаєш, і тут пальчиками зжимаєш. Виходить форма вуха. Потім будеш її приглажувати. Угу. Добре, Маш. Бери вушка, можеш робити. Угу. Протикай дюрки, де в тебе будуть вуха. З одної сторони і з другої. Отак. Дюрку робимо. Бач, для чого це у нас? І так, ось так. І туди протикаємо. Коли ми вже зробили наші вушка і приліпили їх до основи, до голови, ми починаємо робити носики. Носики можуть бути так само великі, маленькі. Ось Маша вже у нас зробила носика і приліпила його на мордочку. Коли вже носики в нас теж готові, Сашко, готовий в тебе носик? Ну, давай його, чіпляй. Коли вже вони будуть готові в нас, ми тоді рухаємося до очей. Для очей нам потрібно зробити, знову ж таки, невеликі дірочки за допомогою ось таких предметів. Так, ось тут. Одна із іншою. Так, симетрично роби. Більші, більші. Так, щоб ми могли зробити кружечки, ось такі невеличкі. І вони частково були і в дірочці, і назовні, щоб очі були виразні у нас. Дивись, спробуй ось таке. Так. Маша, як тобі справи? Отак, клас. Давай ось це зроби. Сашко, в тебе там очі будуть? Так, ну хай буде. Він мені нагадує твоїх улюблених монстрів. Як вони називаються? Треш. Роби, роби, приглажуй. Трошки от ось так. Угу. І хвостик сформуємо краще. Водичку, з допомогою водички. Отже, як бачите, у нас є два види їжачків. Є ось такими голочками і є з гостренькими голочками. Ми можемо визначитись, які нам більше подобаються, але хочу наголосити на тому, що коли робить їжачка маленька дитина, які років 4, то краще, звичайно, от з такими голочками. Воно безпечніше. Але під наглядом батьків можна спробувати і ось такий. Ми беремо, робимо з голочками, якими всі обрали? Ось такими. Сашко обрав сірнички. Так? Ну, наголошую, що це зубочистки. Хай це буде трохи смішно, але це так. Так, бери. Тільки не втикаємо їх повністю. Ми повинні їх розламати на двоє. Чому? Тому що вони настільки довгі, що коли ми будемо протикати повністю всю довжину, я знаю, я тільки до половини, то ці голочки будуть натикатися одна на одну всередині їжачка, і потім, коли він буде підсихати, він нас просто трісне. Тому будьте обережні. Гостреньким догори. Ось так. Сашко, трошки роби відстань. Ой, відстань меншу. Добре? Густіше роби, не бійся. Ламайте і не бійтеся. Тільки не дуже сильно глибоко, щоб голочки були в нас видно. Я допоможу вам наламати. У тебе великий їжак, тобі треба багато голочок. От, Тимофій, в тебе виходить щось таке надзвичайне.
Отже, наші їжачки вже готові, їхні заготовочки вже в нас є. Єдине, що треба наголосити на тому, що голок не має бути забагато, тому що якщо їх буде забагато, знову ж таки буде проблема та, що коли буде підсихати їжачок, він може потріскатися. Тому обережно, розламатися може. Забагато не має бути. Так. Наступний етап – це коли їжачки вже будуть сухенькі. Для цього потрібно 2-3 дні, залежно від глини, знову ж таки. Є глина, яка швидко висихає, є який потрібен час. Цій глині десь потрібно днів 3. Коли вже буде в нас все готово, ось от в такому вигляді вони мають бути, ми можемо спокійно собі гарно їх розмалювати. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, звичайно, фарба, пензлики, вода. Так? Отже, можемо просто взяти для прикладу і розпочати нашу роботу. Тримай. Можна вже розмалювати? Можеш спробувати розмалювати. Тільки не це, Маша. Допомагай Сашкові. А Тимофій бере цього їжака. Клади собі сюди. Як ми розфарбовуємо голочки? Тільки потрошки зверху. З одної сторони робите, потім перевернете їжачка і з другої сторони. Сашко, покажи, будь ласка, з другої сторони розфарбовуєте. Також можете от основу теж розфарбовувати коричневим кольором, для прикладу, якось тут. Можете залишити природнього кольору. Тому що глина в даному випадку нам це дозволяє. Є глина біла, яку, звичайно, потрібно розфарбувати, тому що їжак не може бути білий, ви знаєте. Бачили їжачків? Так. О, ось, бачили. Так, Тімочка, що там в нас? О, класний в тебе їжак. Коли наші їжачки будуть завершені, вони будуть дуже-дуже симпатичні, схожі ось на цього, лише з гостренькими голочками. Що б я хотіла вам порадити? Ви можете зробити ціле сімейство їжачків. Менші, більші, і дуже гарно прикрасити свою поличку у своїй кімнаті. Буде дуже-дуже надзвичайно цікаво, і кожен приходитиме, і я вас запевняю, буде приваблюватися до цієї полички вашої, буде ось так їх чіпати. І захотять ще й крім того, щоб ви їх навчили зробити таких їжаків. Тож, що, завершуємо? Ні. Ні? Ну, я буду завершувати, а ви завершуєте свою роботу. Отже, дякую вам за увагу. Сподіваюся, наш майстер-клас вам дуже допоміг.